Так, вітаю вас, друзі. Сьогодні ми з Оксана. Ми сьогодні благодаря пожертвованні Миколи Корольчук, Сергія Світи. Ми сьогодні знаходимося в Кливані. Ми новостави Кливані. Ми стараємося по милості Господні, що вони пожертвували. Ми хочемо допомогти. Зараз ми з сім'ї. Як прізвище, Тарас, у тебе? Ілюша, Ілюша, як? Чудовець. Чудовець. А вот он вырос троих немовлят, они уже повыросли. Вы, Оксана, зараз вам подарит, я думаю, Юле цей шар. Юле шар подарим. Юля уже велика. Я думаю, она поймет, что до чего. Вот Юля. Так. Это тебе, Юля, подарок быть семьи. Да. И хлопчику, это девчинку. Девчинка тебе. Это Оля, вот это тебе. Хай тебе Бог благословит. Ходить зібрання, будь ласка, я вас прошу, дітка. А це хлопчику. Ілюша, а тебе? Оксана, пожалуйста, під ящиком пакет один продуктовий доставайте, можете? Помоги, Ілюша. Помоги. Ящика отодвинь в сторону. Так. О. І один продуктовий пакет. Це вже від благодійного фонду «Відвага». Хай вас Бог благословит. Все, живите з Господом, дякуйте Богу, і Бог вас благословить, Ілюша, запомни. Ти знаєш, ви діти були маленькі, я регулярно послухав, трохи зараз часу не вистачає, але все одно, Бог на місці, чув? Ходіть все одно, дітвора, ходите, Юля, ходить чи ні? Ходи, будь ласка, ну ходи, будь ласка. І тримайте зв'язок, я думаю, Бог вас благословить. Так само два слова скажіть. Ну, я теж вдячна сім'ї Корольчуків, звичайно, за підтримку, за те, що вони вже з перших днів війни з нами. І тато, і син пожертвують власні кошти, не забувають наших сім'ю загиблих, поранених. За це їм велика вдяка, шана. Нужденних, так. Нужденних, так. І, звичайно, велика дяка Богу за те, що є такі люди. Так, слава Богу, так, слава Богу. За це. Все. Хай Бог благословить, щоб підтримали. Писання каже, несіть ти гарі один одного, і таким чином. І цю родину Корольчуків, нехай Господь Бог. Дякуємо, Сергій, дякуємо, Світу, Миколу. Хай Бог благословить. Дякуємо. Ну що, хлопці, оставайтесь з Богом, саме найкращого, з миром Божим. До побачення. Думаю, дасть Бог, ще зустрінемося. Добре, з Богом. Пока. Цінуйте оце небо, сонце, природу. Живіть гарним життям. Ідіть правильною стежкою. Добре. Все з Богом. Так.